Друге життя ластівки. Дитячий садочок із такою назвою відкрили у П'ятихатках після реконструкції. На місці старої будівлі тепер сучасний заклад. З обличчя місцевої мешканки Марини не сходить посмішка. Вона вперше перевела трирічного сина Єгора в новий дитячий садок. Жінка каже, тут так яскраво і комфортно, що ледь стримує емоції. Емоції переповнені, тому що для дорослих заходиш в садочок, навіть паспортна погода, заходиш і там дуже яскраво, там дуже тепло. Наскільки тепло, ну це дитяча енергія. В ігровій кімнаті дитячого садка панує жвава атмосфера, лунає дитячий сміх. У старшій групі 17 дітлахів. Кожен з малюків обрав ігрушку за смаком. Ну тут можна, наприклад, покататися на качелях, тут є калюсель. Вихователька Наталія Пасько працює в Ластівці 13 років. Каже, після реконструкції дитячий садочок перетворився наче на казковий палац. До вподоби і вихователям, і дітям. Садочок став більш яскравий, більш зручний. Додались багато різних яскравих качелі, горки. Садок Ластівка після реконструкції розфарбували у кольори веселки. Нові покрівля, вікна і фасад, різнокольорові стіни всередині утеплили підлогу. А ще на подвір'ї облаштували майданчики з каруселями і гойдалками. Капітальний ремонт вперше за 60 років. Будівлю утеплили, розфарбували у різні кольори і ззовні, і всередині. Замінили покрівлю і комунікації. Всередині є світлі та затишні ігрові для кожної з чотирьох груп. Оновили і харчоблок. На дворі установили альтанки, гойдалки. З сучасними умовах вже виховується понад 20 дітей. Відновлена Ластівка може прийняти 75 дітлахів. Вже зараз комфортними умовами насолоджуються 25 п'ятихатських дівчаток та хлопчиків.